дуже, може, популярні штуки, але важливі, як мені здається. Тому сьогодні ми з вами розмовляємо, і це прекрасно, мені здається. Хочеться більше розумних людей в ефірі. Амінь. В ЗМІ, в онлайні. Таких, на жаль, поки немає. Ми будемо це виправляти. Так, в нас 9.01. 9.01, і ми в ефірі, мені підказують. Я всіх вітаю. Ага. Вітаю, хто нас чекав, хто бачив анонс з нашим сьогоднішнім гостем. Я сама, чесно кажучи, кожного разу чекаю розмови. Сьогодні мені випала нагода поговорити особисто. Йоханан Петровський-Штерн, професор Crown Family з єврейських студій та професор єврейської історії на історичному факультеті університету Нотверстен, США, Чикаго. Я вітаю вас і дякую, що ви сьогодні з нами. Добрий ранок. Доброго ранку, Олександра Іванівна або Саша. Вітання. Ми сьогодні домовились говорити про те, як вивчати іноземні мови. Я скажу вам відразу, що нас дивиться і слухає моя вчителька з іноземної мови, з англійської. Я вчу цю мову зі школи і з університету, як це часто буває. Вчу, але вона каже, що мову треба не вчити, а пізнавати. Тому я передаю їй вітання. І з вашою допомогою ми хочемо сьогодні розібратись, а як, власне, вчити мови? Навіщо їх вчити мови? І моє перше запитання до вас, мені було б цікаво дізнатись. Сьогодні, наприклад, вважається, що знати англійською – це must have. Ти нікуди не подінешся. Англійська, вона має бути у тебе. Це як правило гарного тону, правила поведінки. От ти, як ти ходиш до спортивної зали, чи там чистиш зуби, так само англійська має бути. У ваш час була мода на ось вивчення іноземних мов? Яка мотивація була у ваших друзів і у вас вчити мови? Це питання престижу, чи необхідності, чи вільного почуття в науці, на майбутнє. От яка мотивація була у радянської молоді вчити мови? Ви знаєте, я ніколи не був, власне, радянською молоддю, тому що, будучи частиною цієї молоді, я завжди вважав себе абсолютно маргінальною фігурою. Звичайно, я навчався в київській школі і потім в університеті. В мене була англійська мова з першого класу. І була така дуже цікава ситуація. Я не думаю, що я про неї розповідав, але це така смішна ситуація. Я в другому класі, тобто це якийсь там 69-70 рік. І ні, я вже в третьому класі. 71 рік, здається. І, звичайно, перед підписанням угоди, які називаються SALT-1, тобто Strategic Limitation Treaty 1 між Сполученими Штатами і Радянським Союзом про скорочення ракет стратегічних, приїздить Ніксон в Москву. І він каже, тут я все у вас подивився, а я хочу подивитися ще якесь місто радянське. І йому дають на вибір, тому що все ж зачинено, все ж закрито. У нас все на мілітаристський лад працює, і його нікуди не пускають. Йому дають на вибір або Ленінград, або Київ. Він каже, я хочу поїхати в Київ. Але я не просто хочу поїхати в Київ, я хочу зустрітися з дітьми. І от, значить, КДБ в Києві починає моментально розшукувати, значить, де взяти цих дітей, тому що вони ж мають розмовляти трішечки англійською мовою з американським президентом, показати клас російської авіації, значить, як вони все літає англійською мовою. І от вони вирішили, що вони виберуть палац піонерів на Печерську і туди приведуть, значить, дітей з найкращого класу, найкращої школи, і з цих дітей з цього класу вони виберуть там 3-4, які розмовляють колосальною англійською мовою. Значить, і вони фільтрують всі ці радянські школи київські, беруть 51-ту школу. Ну, я в 51-й школі. Значить, беруть, там, здається, другий клас. У нас три класи на паралелі, вибирають другий А. Я в другому А класі. Нас ведуть в білих сорочках, в червоних галстуках, нас ведуть до Палацу піонерів. Київ абсолютно спустошений, нікого на вулицях нема, всіх позаганяли в домівки. Страшенна така
security, безпека на кожному кроці, армія, солдати, значить, переодягнуті гібісти, привели нас в Палац піонерів, відбирають з 31 учня найкращих людей. Вибрали чотирьох. Сашу Попова, який згодом став медиком, Іру і Галю Мільгунову, моїх однокласниць, близнят, в них батьки працювали в КДБ, і в них була дуже хороша англійська мова, і вашу покорну слугу. От нас чотирьох відібрали, і до того, як нас показати Ніксону, нам сказали, що значить, ви будете ставити обов'язково, вам будуть ставити питання. Значить, хто ти, who are you, what are you, who are your parents, who do they, you know, where do they work, who do you like to be, обов'язково, значить, ким ти хочеш бути, значить, як ти навчаєшся, тобто елементарні англійські питання. Добре, ну, я відповів на всі ці питання без проблем, значить, як мене питали ці самі підготовлені працівники відповідної служби. Все, значить, останній фільтр, а хто, власне, батьки? Я кажу, значить, тато Мирон, мама Світлана, а хто вони за національністю? Mm-hmm. Я кажу, мама єврейка і тато єврей. Ну, постій тут, отут постій, ми з тобою ще поговоримо. І, звичайно, бо вони мене не беруть. Тобто з усього класу відбирають чотирьох людей, троє іде розмовляти з Ніксоном. Я з Ніксоном не побачився. Вони приходять від Ніксона, і це такий великий момент моєї радості. Тому що перше, що вони кажуть дві речі. Вони ніколи не бачили такої згорілої людини в своєму житті. А по-друге, що вони не зрозуміли жодного слова з того, що він їх питав, тому що він, звичайно, з південним американським акцентом. Він жує свою жвачку, і він запитує, він ставить їм питання, вони нічого не зрозуміли. Тобто їм довелося, щоб їм ці самі ГБшники перекладали, і вони тоді могли щось відповісти. Оце була в мене така цікава зустріч з англійською мовою, але з того часу мені страшенно не пощастило, тому що, значить, на мене не полювало КДБ, але за мною слідкували, і мені мої сокурсники навіть по романо-германському факультету казали, що тобою інтересуються. Значить, і я знав, що єдиний засіб не попадати на їх радари, не виходити на контакти з іноземцями. І, власне, мої слабкі іноземні мови, яких було 5, коли я закінчив романо-германський факультет, у нас було двоє людей з 120, які закінчили з 5 мовами романо-германські. Всі інші закінчили з 2 максимум. Ну, з 2. Вони були пов'язані, ці 5 мов, з тим, що я все це знав пасивно. Я такий вислів на мові «їдеш», чи я його придумав, чи він насправді є, називається «тухесштунде», від слова «тухес», так? Значить, «жопочесити», що називається. Я свою мову, свої всі мови, які в мене є, чи яких в мене нема, брав не спілкуванням з носіями мов, від яких мені треба було відхаращитись і триматись подальш, тому що я знав, що до мене прийдуть і мені будуть задавати питання. Вони саме цього чекають. А саме тому, що я сидів і вивчав мови з підручниками і, як казав мій викладач з військового перекладу, з нашим чорним братом. А наш чорний брат – це, значить, касетний магнітофон «Вісна», на якому в мене стояли ці самі лінгафонні курси, і я їх прокручував десятки разів, щоб вивчити фонетику, якою, власне, я більш-менш пишався. Тобто, незважаючи на те, що в мене не було такого живого контакту з носіями, коли я приїхав в Ізраїль перший раз, виїхавши за межі радянського, колишнього Радянського Союзу, в 93-му році, вже дорослою людиною, я сижу на якомусь фуршеті і веду розмову. В мене такий легкий сефардський акцент на івриті. Мене питають, скільки ти років в Ізраїлі? Я кажу, дивлюсь на годину, я кажу, 3,5 години. Значить, народ відпадає, але я не хизуюсь, це просто, значить, оці самі тухи штунди, сидіння з лінгафонним
курсом. І коли я йду у 93-му році по Єрусалиму, я, як завжди, беру себе, заводжу в якісь такі райони, такі, як кажуть німці, бецірки, да, такі, значить, середовища, де я не знаю, куди пройти і як вийти. Ми про це ще поговоримо, сподіваюся, через місяць. Я звертаюсь до першої пари молодих людей, які там стоять. Значить, як мені пройти туди і туди? Ехані магіяле лелемакома зеоз. Вони мені кажуть, ані ломакіри та маком. А, значить, а я не знаю цього місця. Ну, значить, все. Про цих людей все сказано, розумієте? Вони живуть, скільки там, 20 років в Ізраїлі, вони не можуть опанувати мову за межами свого метіщинського або любірецького акценту. І так воно і відбувається. Ви сказали, вчителька англійської мови? Да. Де вона? В Києві? Вона в Києві, да. Вона, ми займаємось по Зуму. Ага. Я знаю, що вона зараз нас дивиться. Але я хотіла до ваших студентських років все ще повернутися. Ви студент, вчите мови. Тобто за весь цей час у вас фактично не було жодної можливості попрактикувати мову, з кимось поспілкуватись. Ми з собою, ви якось розмовляли з друзями? Такими самими студентами. В мене було декілька сокурсників в університеті, з якими я розмовляв іспанською мовою, яка була моя першою мовою в університеті, і англійською мовою. Але це було не часто, і цього було небагато, і, звичайно, наш рівень був наш рівень. Ми просто, скажімо так, обкатували те, що ми знаємо. Це дало можливість автоматизувати певні навички, а не для того, щоб насправді рости в фразіології і так далі. Коли я приїхав після московської аспірантури до Києва в 88-му році і ситуація змінилася, в мене з'явився, може, вперше носій мови, який мене навчав абсолютно безумним речам, але від нього я набрався фразіології. Це Хав'єр Торренте, він був філологом Божою милістю на філологічному факультеті Київського університету. Тобто цей іспанський колишній соціаліст 140 кілограмів, значить, абсолютно семітської зовнішності, але іспанець там в 30-му поколінні, звертався до мене і казав: «Голубчик ви мой». Значить, в нього була неймовірна мова російська і дуже хороша базова українська, але від нього я набирався фразеології. Тобто, скажімо, ми сидимо з ним в парку Шевченка і йдуть дуже красиві дівчатка, значить, як завжди, в парку Шевченка, і він дивиться на них, каже: «Кому está el verano?» Тобто, яке фантастичне літо. А це виявляється, значить, не просто вислів якийсь, а це фразеологічна одиниця, яка і позначає, що дуже красиві жінки поруч з нами. Значить, яке фантастичне літо. Да? Значить, він мені каже: «Я вибачаюсь, ми можемо про якусь порнографію розмовляти? Да? Ми можемо, значить, можемо виходити за межі пристойності?» Добре. Значить, він мені каже: що щось я таке не те йому кажу, і каже: «Ти суман лостачус, в тебе шкарпетки смердать». Я кажу: «Та ти що?» Ні, каже, це вислів, це значить, що ти щось неправильно робиш. Та? От звідки ви візьмете такі, та? Такого кшталту ідіоми? Значить, від нього я набирався також дуже смішних вислівів, які можна взяти тільки в носія мови. І хоча в мене в університеті була викладачка така Вісенте Рівас, з баскських емігрантів 30-х років, дитиною привезла, така маленька, сухенька старошенця. Вона була носієм мови, але її ніколи не навчали навчати мову. І вона навчала нас теоретичній фонетиці, значить, якісь граматичні категорії. Але сказати, що це моя вчителька Вісенте Ріва, це що я в неї чомусь навчився з іспанської мови, ні, тому що абсолютно не обов'язково, що носій може бути добрим навчителем, да, хорошим вчителем мови. Не може бути. В більшості випадків не може бути. Носій не знає, як відредагувати текст, носій не знає, як навчити мові, і тільки хорошо підготовлений філолог може, він знає, чи вона знає, яким чином давати вам ці самі форми мови. Але коли
Я працював з Хав'єром Торренте, моїм хорошим другом аж до сьогоднішнього дня. Він давав мені якісь прислів'я іспанські, які днем с днем не сыщеш, ні в жодній книзі. Там у Сервантеса чи у Бласко Ібаньєса цього немає. Він каже, наприклад, «Más valen dos tazas de té que dos de tazas». «Más valen dos tazas de té que dos de tazas». Дві чашки чаю коштують більше, ніж дві цицьки, ніж дві великі цицьки. Значить, але «tazas de té» і «te tazas», розумієте, це одне і те ж словосполучення, просто метатеза, перекинуті частини слів. І виходить дуже-дуже смішний вислів, яким можна іноді гратись, коли ти розмовляєш з людьми свого віку, не мого віку, а вашого віку. Да? Тому що азіас не поймуть інакше, розумієте? І тому, звичайно, от людина, яка була філологом, яка знала, як навчатись мові, яку навчали мові професійно, вона може цьому і навчати на будь-якому рівні. В інших випадках, знов-таки, дуже часто доводилось зустрічатись з людьми, які вважають, о, ми приїдемо до носіїв мов, вони нам все скажуть. От живуть, перепрошую, в Брукліні, вихідці з колишнього Радянського Союзу, русські, да, значить, частина руського міра, вони ходять в магазин «Волна», вони ходять в ресторан «Імперіал», чи, скажімо, там купують конхвети «Білочка» в цих самих магазинах кондитерських. З ними починаєш розмовляти англійською мовою, вони не розмовляють англійською мовою. Ти їх питаєш, а яким чином? Ви живете в Сполучених Штатах 30 років, а ми в Америку не ходимо. Розумієте? Тобто вони живуть в середовищі, але в цьому середовищі вони ні з ким не спілкуються. Ну, от я, раз ми про середовище, поки я не втратила лінію. Думку, да, лінію. Ви, напевно, чули про такого Гарольда Пальмера, який казав про пасивне вивчення мови. Тобто, от, як ви кажете, ці радянські вихідці, вони б мали приїхати фактично, сидіти там в США, включити телебачення місцеве, слухати цю мову, всмоктувати в себе, і ще ходити десь по Америці, по великій, в яку вони не ходять, і таким чином пасивно вивчати мову. Вам такий метод здається ефективним чи ні? І друге питання до цього методу вивчення. У вас в тезі було те, що радянська система, хоча ви так тепло згадуєте про своїх вчителів, вона не підходить для того, щоб вчити мови. Знаєте, давайте я почну з радянської системи. Радянська система складна, складносоставна, складносполучена система. Там є різні люди. Скажімо, там були люди, які абсолютно не вміли і не навчати мовам, але вони потрапили до ін'язу, університету і так далі. Тому що там співробітничали з певними інституціями і вважалося, що краще мати цих людей на таких мовних позиціях. Були фантастичні вчителі, але переважно мої вчителі, це цікава річ, були за межами цієї самої системи. От я вам розповім два сюжети. Університет, Роман-Германський факультет. Більшість моїх сокурсників вивчає мови з пристойними, хорошими викладачами. Але те, чому нас викладають, це абсолютно мертві мови. Нас вчать в теоретичній фонетиці, да, що ми казали «milk», «milk», і людина вивчає це декілька місяців. Да, як розмовляти, знаючи там 500-2000 слів англійською мовою, не знаючи ні фразіології, але ставлять нам цей самий прононс, на якому, який не використовують ніде. Тобто, коли з цим прононсом я приїхав перший раз до Сполучених Штатів, мені казали, ви голландець? Ні, я маланець. Значить, і так далі. Друге. Давали нам тексти абсолютно мертвої мови. Тобто початок 19-го, середина 19-го століття. Це як оцей самий Торренте Хав'єр казав. А ви, мій голубчик, що по цьому поводу? От, як розмишляєте? Да? І відкриваєш іспанський підручник і вам каже там
Сусана канта кон Ніколас. Сусана співає з Ніколасом. Альфонсо траваха мучо, перо кобро поко. Альфонсо працює багато, заробляє мало. Да? Значить, нам треба ще капіталістичну дійсність поставити на своє місце. Що хоч ми вивчаємо їх мови, але це все ж таки капіталістична дійсність. Чи, скажімо, в англійській мові, яку я вивчав як другу свою мову, півроку, рік нам розповідають про adverbial modifier of reason, adverbial modifier of time. Я навіть перекласти це українською мовою не можу. Це якісь граматичні категорії, які, не мов би, треба знати, тому що, значить, в певних ситуаціях в них не використовується майбутній час. Але, перепрошую, ви розмовляєте англійською чи британською мовою, і майбутній час там завжди використовується. І це нормальна розмовна річ. А на письми, ну, на письми не використовується. І заради цього, щоб сказати мені, що це треба робити, і за цим треба слідкувати на письмі, і що це річ, яку можна навчити за 5 хвилин, це розтягується на півроку. Латина, яку я дуже хотів знати, але нам латину впихували як мертву мову. Да? От я до сьогоднішнього дня, я пам'ятаю, що десь там в цьому самому в пасиві теперішнього часу закінчення в дієсловах, перша, друга, третя особа, однина, множина, ор, ріс, тур, мус, тіс, нтур. Оце я знаю. Але, скажімо, коли мені треба перекласти щось з латини середньовічної, а мені треба перекладати іноді такі речі, особливо медичні трактати, скажімо, там 13-14 століття, тільки тому, що я знаю латину з де інде, я можу це зробити. А не тому, що я, значить, в університеті вивчив оці самі які слова, які не вписуються в правила. Да? Puer, gener, socer, vesper. От я знаю ці слова, але що вони мені дадуть для знання мови, на відміну, до речі, на відміну від того, як навчали латину в Києві, на філології, в Київському університеті, в Сполучених Штатах моя дочка, коли закінчувала мій університет, вона взяла 1.5 роки латини. Вона за півроку вивчила, ні, півроку, вона за півроку вивчила більше латини, ніж я вивчив за 1.5-2 роки Київського університету. Чому? Тому що їй викладають латину як живу мову. Оце книжка, я відкриваю книжку, я починаю читати, книжка цікава, а хочеш цю книжку? Тобто, перепрошую, у вас абсолютно інше відчуття мови. Коли я пішов на курси іноземної мови, до речі, на цих курсах японську мову вивчав Андрій Курков, небезізвісний, і Юрко Позаяк. Небезізвісний. От Юрко Позаяк був моїм сусідом по парті. Ми вивчали з ним японську мову. Я не знаю, що він, що в нього залишилося з 1.5 роки японської мови. Але також іерогліфіку я знаю непогано. Якісь там вислови я знаю непогано. Але ми втрачали час на те, щоб вивчати пісню «Ленін завжди живий» японською мовою. Я зараз можу заспівати, розумієте? От запитайте мене, я вам заспіваю «Ленін завжди живий» японською мовою. Нахер воно мені потрібно, розумієте? Звідки воно це? Ну, дали б нам вивчити, не знаю, там Мацуо Басьо 17 століття, геніального японського поета, якого я вивчав вже японською мовою пізніше, але це я робив сам. От, власне, були абсолютно різні середовища і були... була система абсолютно мертвого вивчення мови, мови, якої, власне, вжив не існувало. Але були фантастичні викладачі в Київському університеті. Був, наприклад, Олександр Миколайович Панасьєв, абсолютно геніальний викладач мови, якого зацькували, якого маргінізували, і ця людина, яка як була викладачем, так і залишилось викладачем 50 років пізніше. Але це Божою милостю викладач. Скажімо, і перекладач, який переклав там 30 романів з англійською мовою на українську і романів 20 з української мови на англійську. Тобто супер рівень. Була Тетяна Євгенівна Нєкріч. Також феноменально обдарований викладач, яку просто вижили з Київського університету, вона зараз в університеті іноземних мов, в колишньому ін'язі викладає. Також майже половина того, що може виходить на київські театральні
сцени в нових перекладах з англійської мови, це її переклади. І вона феноменальний знавець мови і дуже хороший викладач. Але ні в Некрич, ні в Панасєва я не навчався. Так? Мені доводилось вивчати свою мову самотужки. І самотужки я шукав собі викладачів. Якщо ви чуєте фон, це Естер, їй 1 рік і 21 день, і вона не хоче вкладатись спати, хоча їй дали молока, і, значить, вона має себе поводити, але в неї прорізаються зуби. Англійською мовою це називається хорошим словом, яке вивчив буквально декілька місяців тому. Ми всі знаємо, що є tooth, є teeth, а є teething. Teething, коли у дітей прорізаються зуби. Так. Це ми підійшли до того, що мову треба вчити. Це як процес. Ти не можеш вивчити її, і все, і вона з тобою. Да, дивіться, якщо... значить, це хороше теоретичне питання, коли і як вивчати мову. Я б хотів нагадати вам, що у нас є таке поняття, значить, мову, яку впітав з молоком матері. Да? Це, здається, переклад... пізньобіблійного вислову «Шаафті біхалав іммі». Да? Я буквально всмоктав з молоком матері. Я абсолютно заперечую, я абсолютно не підтримую цієї ідеї, тому що я вважаю, що нема такого поняття, як природна мова. Ні в кого в нас немає природної мови. Природна мова – це така річ, перепрошую, природа нам дає не мову, а можливість, вміння, здібність, я б навіть сказав, імітувати материнську мову. Так? І ця здібність є у вас в українському середовищі, в мене в російськомовному середовищі 60-х років, в мого друга Хав'єра Торренте в Іспанії. В багатьох людей це скажімо, те, що є здібністю, яка є будь-якої людини. А далі ви цю мову вивчаєте. Власне, тому я кажу, що будь-яку мову, навіть ту мову, яку ми вважаємо природною, ми вивчаємо її все життя. Так? І в цьому сенсі природна мова, материнська наша мова, ніяк не відрізняється від іноземної мови. І ту, і іншу ми вивчаємо все життя. Я викладаю зараз онлайн в Острозі, і, значить, мені треба було пояснити, яким чином вживаються і готуються до друку гебрайські книжки 16-17 століття. В Острозі була одна з найдавніших єврейських типографій. І я вивчив нове українське слово «зецер». Звичайно, воно з словничка Івана Франка. Звичайно, воно німецького походження, але зецер – це набірник, людина, яка набирає шрифт і кладе його на цей самий молд, в форму, звідки воно вже друкується. Безліч разів я ловлю себе на тому, що я вивчаю українську мову безперервно. І те ж саме відбувається з англійською мовою, з будь-якою мовою. Ми мови вивчаємо все життя. Це не скінчений процес. Тому, коли мені кажуть, значить, що я там, які мови ти знаєш? Ну, я знаю те-то. Але насправді, на якому рівні людина знає мову? Ну, поїхати і запитати ти там, значить, в польському ресторані штонга печенего, значить, щоб вам дали печену форель. Ну, це будь ласка, це можна зробити. Але там, чи запитати в Парижі «па пляс Пігаль», значить, мені треба в бік пляс Пігаль, як мені туди пройти? Туди ходити не треба. Значить, але насправді знання мови – це те, що з тобою все життя. Мій тато філолог і письменник, мій покійний тато, який фантастично, феноменально писав російською мовою, читав польською, перекладав з польської, міг прочитати невеличкий англійський текст, не міг розмовляти англійською. Його питали, Мирона Семеновичу, значить, які у вас мови, які мови ви знаєте? Він каже, да я російською з трудом
російською з трудом володію, розумієте? Оце відповідь, оце насправді відповідь людини, яка весь час, все життя вивчає мову, навіть єдину мову, якою вона розмовляє і пише. І мені здається, що це достойна відповідь, тому що коли людина каже, я знаю там всі ці мови, а на якому рівні ти їх знаєш? На тому, щоб, значить, на цьому самому, як кажуть, на митниці пояснити, що у вас є, чого у вас нема в валізці, ну, будь ласка, але це ж не знання мови. Тоді до сучасних технологій переходимо. Ви вже сказали, що треба вчити все життя, а хтось нас може зараз слухає і каже, да ну про що вони говорять, стільки часу втрачати, там кудись піти на курси, да скоро хтось там з США придумає щось на кшталт Google Translate, тільки якось воно буде більш вживлено в мозок і відразу буде якось речовий апарат нам переклад на окуляри чи якось передавати. І ми все зрозуміємо. Тобто ми скоро прийдемо до того, що людство ну не буде витрачати такий час. Чуємо пісню, раз, переклад вже є. Прийшов на Watch чи на телефон, ось дивись, будь ласка, на твоїй рідній мові, як воно там звучить. Навіщо напружуватись? Знаєте, це цікава, смішна розмова в нас пішла. Колись років, я думаю, 50 тому, в засновника семіотичної школи в Тартуському університеті Юрія Михайловича Лотмана запитали, а слухайте, от навіщо нам вчитись ці саме ритмічному рисунку, метру, римі, знати, як складати вірші? Років через 30, 40, 50 будуть ці самі комп'ютерні системи, які будуть писати вірші. І Лотман відповів геніально. Він сказав, так, будуть ці системи, які будуть писати вірші. І оці системи нам покажуть, як не треба писати вірші. Тому що це все буде основано на всьому тому, що вже зроблено. Машина не може вигадати нічого. Машина може переробити інформацію і видати те, що в цій інформації вже існує, в якомусь там іншій комбінації. Новина в поезії, новина в мові, новина в думках – це тільки те, що може людський мозок. Тобто, якщо ви хочете користуватися Google Chrome, як дуже багато перекладачів сьогодні роблять, і це жах неймовірний, особливо, коли я читаю новини і бачу, що вони переклали Google Chrome, а якісь слова не переклались, і вони їх так і поставили туди. Це просто жах. Якщо ви хочете робити переклади чи розмовляти мовою, значить, на якомусь рівні, як казали в радянському анекдоті, низьколітаючих крокодилів, будь ласка, була би честь предложена. Але якщо ви хочете насправді розмовляти мовою на професійному рівні, на рівні, скажімо там, розмови в бізнес-середовищі, в моєму професійному історико-філологічному середовищі, да просто, не знаю, там в якоїсь айтішній компанії, де люди володіють пристойно англійською мовою, то, вибачаюсь, вам ніякого Google Translate не вистачить. Ви будете розмовляти мовою, якою, перепрошую, через 30 років після того, що вони живуть в Ізраїлі, російські чи там всілякі радянські гомосов'єтікуси, які там мешкають, і, значить, кажуть «Атанахона нісліха», що значить «ти правда, а я вибачення», да? Коли вони хочуть сказати, що «ти правий, а я вибачаюсь». Так, от таким чином вони будуть розмовляти. Оце вам і є Google Translate. Так? «Іврит катан ломе дульпан». Значить, в мене маленький іврит, я його вивчав в ульпані. Ну це, але це, окрім всього, дуже смішно гебрайською мовою, окрім того, що воно заримовано, і абсолютно на дурості граматичній побудовано. От такою мовою розмовляти не треба. І пам'ятаєте, був такий анекдот, який насправді з дуже відомого кіно, але ми його розповідали як анекдот. Двоє людей зустрічаються, один одному каже, what is time match? 5 o'clock match? Such match? Ask.
А, ви також закінчували Романо-германський факультет. Значить, але виявляється, що це з майже цитата, майже повна цитата з фільму «Касабланка», з культового американського фільму, де є цей самий епізод, який було, власне, пристосовано до вибагливих вчителів і, значить, студентів моїх сокурсників, які про себе отаку байду розповідали. Значить, отакою мовою розмовляти не треба, а Google Translate, Google Translate, отакою мовою і вам буде видавати всілякі відповіді і запитання. І, звичайно, до вас будуть відноситись як до людини, яка розмовляє на рівні Google Translate, чого не має бути. Якщо ви хочете, щоб вас поважали, шануємось. Про стереотипи, якщо можна, трохи поговоримо для тих, хто вчить мови. Вивчити 2000 слів, дехто вважає, і, може, хтось десь таки прочитав, і достатньо. Тобі достатньо 2000 слів, щоб нормально спілкуватись для якихось своїх потреб. Це перший стереотип. Я так вам зараз три накидаю. Давайте, давайте. Я б записав. Ну, Розмовна іноземна мова без граматики, вона краще. Граматика – це складно, нудно, нецікаво. Краще поїдемо кудись там в середовище, знайдемо носія мови і вивчимо все це. Це такий. І будемо знати. Не треба нам втрачати ті часи на цю граматику з вчителями. І, власне, носій мови. Займатися з носієм мови легше, ніж знайти вчителя, який володіє твоєю рідною мовою. Ось такі три стереотипи. Значить, я почну з кінця. Я вже казав про те, що носій мови в більшості випадків не є філологом. А для того, щоб навчити мові, вам потрібний фахівець. Будь-який фахівець, навіть не дуже добрий фахівець, але є фахівець, якого вчили навчати мові, оця людина може вас навчити. Людина, яка не є підготовленою людиною, мові вас не навчить. В нас є оцей самий стереотип, про який ми забуваємо весь час. Стереотип, який походить від 19 століття. Він зберігся в художній літературі. Що, значить, оце думка, що навіть двірник в Парижі розмовляє французькою мовою. Так, він розмовляє французькою мовою, але він вас не навчить. І коли ви думаєте, що оця людина, яка розмовляє в мові, може вас навчити цієї мови, це абсолютно, я навіть не можу про це розмовляти, тому що це за межами фаху, за межами здорового глузду. Звичайно, скажімо, люди, які мене навчали різним мовам, переважно не були носіями. Вони навчались у цих самих у носіїв. От, наприклад, здається, в 46-му чи 47-му році приїхав з Сполучених Штатів, з Брукліну, до речі, американський єврей, якого прізвище було або Малецький, або Малеткий, приїхав до Києва, власне, для того, щоб влаштуватися викладачем іноземної мови і викладати на, тоді ще не було Романо-германського факультету, може було відділення, викладати іноземну мову, викладати англійську мову. Він був таким марксистом, про яких кажуть «red diaper Jew». That is to say, що це значить, що в нього людина, яка народилася в червоному памперсі. Тобто його батьки були з марксистських середовищ, і він абсолютно в захопленні від Радянського Союзу приїхав навчати. І ось моя майбутня вчителька Берта Абрамовна Медовар сиділа в нього в класі в жовтому корпусі біля буржуйки, бо було страшенно холодно і голодно. Він на цій буржуйці сушив собі сухарики, також давав студентам, тому що були голодні роки. І ось вони вивчали в нього цю саму американську англійську мову. Звичайно, 48-й рік, антикосмополітична кампанія, його вигнали з університету, бо він єврей, і він помер майже, здається, чи не від голоду в 49-му чи 50-му році. Отже, не приїжджайте до Радянського Союзу,
back to the USSR, це хороший вислів для Англії, але не для того, щоб його втілювати. Але ця сама Берта Брауна Медовар, закінчивши університет, звичайно, оскільки вона, Берта, і Абрамовна, і ще й Медовар, не могла влаштуватись нікуди на роботу, пішла працювати на курси. На курсах іноземної мови була неймовірно цікава публіка. І викладачі, і студенти. От, власне, я пішов на курси, коли мені було 14 років. Всі дивувались, в тебе англійська школа, навіщо тебе ще англійські курси. Але на англійських курсах Берта Брауна Медовар нас водила вулицями Лондона і розповідала нам про історію англійських вулиць, про історію лондонських вулиць. Вона навчала нас читати і декламувати Лонгфелло, Шекспіра, Байрона, Бернса і співала з нами шотландські пісні. Вона пояснювала нам, чим відрізняється private school від public school. Дуже важлива різниця в англійській системі освіти, тому що вона принципово відрізняється від того, що є public і є private, скажімо, в Сполучених Штатах. Я неймовірно вдячний цій людині, тому що моя любов до англійської, американської, англосаксонської культури і моє знання цієї культури від неї. Я в університеті не вивчив ні на йоту більше, ніж те, що вона мені дала. І це була людина, яка викладала в класі, де було 30-35 дорослих людей. Я і така Олена Таратута, зараз вона математиком працює в Сполучених Штатах, професорка математики, дуже талановита людина. От нас було двоє, їй було, Олені було 15, мені було 14, а всі інші люди 30, 40, 50 років, вони вивчали мову для того, щоб вивчити її, спілкуватись з своїм професійним середовищем. Були такі брати Мощичі. Олександр Мощич зараз дуже відомий український лікар і, здається, голова чи не ректор Київського медичного університету. Він був моїм сокурсником. Звичайно, що йому це було потрібно для того, щоб розмовляти зі своїм середовищем. Саша Стражний з моєї групи, дуже відомий київський психолог і терапевт, також навчався цій мові для того, щоб володіти її, розмовляти зі своїм середовищем. Всі інші були єврейського або напівєврейського походження. В університет вони потрапити не можуть, тому що євреїв не беруть на гуманітарні факультети, але вони йшли на курси і вивчали мову для того, щоб поїхати і мати дуже високий рівень мови, щоб одразу ж влаштуватись на якусь пристойну роботу. І ось, власне, Берта Брауна Медовар світлої пам'яті ввела нас в англійську систему освіти, в англійську історію, в американську і англійську систему освіти і, головне, в художню літературу, яка дала неймовірний неймовірне видноколо в лінгвістичному сенсі. Я саме під впливом курсів почав читати в неадаптованих виданнях англо-американську літературу. І до того, як я потрапив в університет, тобто до того, як мені 17,5 років, я прочитав «Farewell to Arms», «Прощай оружие» російською мовою Хемінгуея. Воно було в цьому перекладі, але я читав в англійському перекладі «For who the bell tolls», «По ком дзвонить колокол». Я прочитав «The Moon and Sixpence», «Луна і грош» Сомерсета Мома, і прочитав «The Portrait of Dorian Gray» Оскара Уайлда. Це було дуже важко, але тим не менше, от 4, 5, 6, 7 романів я прочитав до того, як я потрапив до університету. Звичайно, що мій вокабуляр, мій словниковий запас був трішки більше, ніж 2000 слів, особливо, якщо йдеться про хороший пасив. Моя проблема, я цією мовою майже не розмовляв. Тобто я міг підтримати розмову, якщо ви мені поставите питання, там, розмовляти на якусь тему, я міг це зробити. Але, звичайно, ані фразеології, ані фонетики такої, як вона має бути, в мене не було. І це все доводилось вчити, коли я потрапив перший раз за межі Радянського Союзу. Але мій пасив мені допомог зробити одну дуже важливу річ. Я вам зараз розповім цікаву історію. От ми кажемо, чи можна навчатись в школі, чи можна навчатись в університеті, чи можна навчатись у радянських вчителів, які не є носіями мови.
От зустрівся я з молодою жінкою у місті Герої Львів, яка мене вразила своєю англійською мовою. Вона поїхала, ця жінка, її звуть, скажімо, Анастасія. Вона поїхала перший раз в англомовну країну, в Сполучені Штати, і її запросили читати лекції. Не просто там якісь лекції, а лекції з історії мистецтва, кінець 19-го, початок 20-го століття, польське, українське, єврейське, вірменське мистецтво в Галичині. І ось вона читає лекцію англійською мовою, перепрошую, в Гарвардському університеті, перепрошую, в товаристві Шевченка в Нью-Йорку і в моєму університеті, де її приходять, як казав Зощенко, в таких випадках, срізать. Ні, це Шукшин, здається, каже. Але то таке. Значить, і звичайно, що вона може написати собі лекцію, але написати треба прочитати, звичайно, щоб це була жвава, жива мова. А потім, значить, люди на кшталт Джорджа Грабовича, тобто вищий рівень американської академії, сидять в аудиторії, задають їй питання англійською мовою, на які треба відповісти. Так? І це питання досить складні. І я сижу там, і я думаю, о май гад, як вона з цим впорається? Впоралась. І її питають, а скільки ви в Сполучених Штатах? Вона каже, там третій день. А ви були? Ви жили в англомовній країні? Ні, ніколи в житті перший раз приїхала, значить, в англомовну країну. Звідки її мова? От школа імені, здається, Лесі Українки у Львові, не центральна школа, десь там під аеропортом. І там є вчителька, яку звуть Богдана Семенівна. І ця Богдана Семенівна була у Анастасії викладачем з 1 по 10 клас. І ця Богдана Семенівна поставила їй так англійську мову, що Настя приїздить в Сполучені Штати і читає свої лекції англійською мовою. Я сказав, ні, не може бути. Не може бути, я тобі не вірю. Покажи мені цю Богдану Семенівну. Ми йдемо до Богдани Семенівни, звичайно, мені Анастасія розповідає, що окрім Богдани Семенівни, Настя, слухала Бітлз, значить, коли була дитиною, її тато меломан витрачав всю заробітну платню на платівки, в них були, значить, фірмові, як ми казали, в 70-ті роки, платівки вдома. Вона знає десятки піснів Бітлз на пам'ять, вона дивилася радянські мультфільми, перепрошую, американські мультфільми, не перекладені, і також всмоктала цю саму фразіологію Том і Джеррі, яку я ніколи не чув. І ми йдемо до Богдани Семеновні. Да, така львівська вчителька. Невеличкий, абсолютно радянського типу клас. Парти, від яких мене тіпає, тому що я згадую свою школу. І от ця Богдана Семенівна, якій просто нормальна філологічна освіта ін'язівська, вона викладає англійську мову в цій школі, і вона може навчити дитину. І ця дитина може читати лекції англійською мовою. Значить, що це значить? Що якщо ти хочеш взяти всього вчителя, те, що ти хочеш взяти, ти можеш взяти дуже багато. Тобто, але поруч з нею були інші діти, поруч з нею були інші однокласники її, які приїхали з Сполучені Штати до неї і опинилися в ситуації, коли вони мають іти в nursing homes, в ці самі доми для людей старшого віку, мити попи стариганам. Чому? Тому що в них не було бажання взяти від Богдани Семенівни те, що вони могли б взяти. І в ту ж саму лузу, давайте так, як каже Чехов, дуплетом жовтого в угол. Значить, ми кажемо про вчителів. От мене навчала польській мові Єва Нарубіна, мама Богдана Жолдака, київського драматурга, кіношника, журналіста, письменника, великого творця мовою суржик. І Єва Нарубіна не була носієм польської мови, вона також вивчила польську мову. Я до неї приходив між університетом і там іншими своїми заняттями. І вона 40 хвилин, 50 хвилин читала зі мною повісті «Піло чи Пірксі», значить, Станіслава Лідяма, значить, ми просто читали вголос
і перекладали польський текст. І мій польський пасив дуже для мене важливий, дав мені оце саме лінгвістичне відноколо. І тому, коли я сідаю разом з людиною, яка блискуче, з тією ж самою Анастасією, яка блискуче розмовляє польською мовою, ми сідаємо разом, мені треба прочитати польський текст 18 століття, лист від шляхтича своєму приватному лікарю, чи якийсь там з Пінську судовий документ. Людина, яка блискуче знає польську мову, не може прочитати поліграфічний текст 18 століття, а тому ж, незважаючи на те, що в неї дуже сильний актив. А в мене з моїм пасивом я можу прочитати цей текст, дуже акуратно його прочитати і відтворити. Чому? Тому що я займався от з Євою Нарубіною польською мовою. І в ту ж саму лозу. Мову можна вивчати звідусіль. На мене неймовірне враження справив хор, в якому я співав. Я 9 років провів з хором «Щедрик», а хор «Щедрик» не був таким типовим радянським піонерським хором. В його репертуарі переважно класична музика, і класична музика на мовах. Німецькою, латиною, чеською, італійською. І, звичайно, це було з радянським прононсом. Так? Але принаймні перед нами були тексти, і я бачив всі тексти. Я думаю, що хор зіграв дуже важливу річ в тому, щоб довести мене до рівня, коли я можу сказати, що я читаю 17 мовами. Тому що саме працюючи з музикою, з музичними текстами і з текстами на іноземних мовах, я понабирався неймовірно багато чого. Я приходжу на католицьку месу зараз, я знаю 2/3 текстів на пам'ять, які я можу там розповіти. Від «Ave Maria Gratia Plena Dominus Tecum et in Mulierus» і так далі, до, скажімо, якихось основних латинських висловів, які я впізнаю в тексті, тому що я знаю біблійний текст, і я знаю, як вони можуть звучати у вульгаті, в латинському варіанті біблійного тексту. Значить, от хор від музики, просто співаючи пісні. Я дуже любив словники в дитинстві. Мене батько привчив любити словники. В мене був словничок латинських крилатих висловів. І звичайно, що я просто сидів і вивчав десятками ці самі вислови, там починаючи від homo homini lupus est, людина людини вовк, до, не знаю, там «Quousque tandem abutere Catilina patientia nostra», да? «Доколе, Catilina, ти будеш злоупотребляти нашим терпенням». Тобто на цих висловах я виріс як романіст, тому що я знаю дуже багато лексики з класичних латинських висловів. Просто з книжки, не треба було ніяких вчителів. Звичайно, що дуже багато я взяв з різноманітної поезії і з загалом з пісень. Я вивчав італійську мову в університеті, але дуже слабка в нас була, на жаль, хороша людина, але дуже слабка викладачка і не дуже вибаглива. І ми з нею вивчали, звичайно, таку мертву італійську мову. Але при всьому тому я зрозумів, що мені хотілося б італійську мову вивчити живцем з людиною, яка її дуже добре знає, і я потрапив на приватні заняття з Вадімом Кастеллі, людиною дуже відомою на той час в Києві. Він також романний германіст з французькою, англійською, блискучими мовами і з італійською мовою, яку він знав від мами. В нього італійська мова майже рідна. Просто рідна, я б сказав так. Але ми домовились, що нема такої штуки, як материнська мова, ми всі мови вивчаємо. Я потрапив до нього. Він мені каже, в тебе нормальний пасив, але тобі треба вчитись розрізняти мову на слух. І він мені дав там півдюжини пісень, записав мені на касету і каже, іди, сідай і розшифруй мені ці пісні. Перепрошую, інтернету нету. Інтернету на той час немає. Я не можу набрати. Перші слова
«La Cinquecento Blu». Що воно таке є? Значить, там була така пісня «La Cinquecento Blu, che non frenava più, e io con golfo arrotolato in vita». Значить, і він каже, сідай, записуй і перекладай. А там не просто фразеологія, там еліпсиси, тобто скорочені фрази. І страді коні сасі, і портичі ум по басі, і його ке сорідендо ті пердево. Чому він посміхається і втрачає її? Що це таке «Cinquecento Blu»? Ніхрена не розумію. Значить, але я записав текст, і я приходжу до нього, і він мені пояснює елементи італійської популярної культури через цю пісню, і я вхожу в фразеологію. Тобто це абсолютно новий для мене засіб вивчення мови, який просто відкрив для мене можливість, значить, опанувати італійську. Я приїхав з старшою дочкою і з сестрою Катією, до Риму, і ми хотіли піти, кудись на телефонну станцію. Це якийсь там 2003 рік. Я ніколи не був в Італії. Значить, ми прийшли до переговорного пункту, тому що, звичайно, нема ніякого іншого зв'язку, а ми вирішили зателефонувати моєму тоді ще живому татові, в Київ. І я замовляю розмову в міжнародному пункті, цьому самому телефонному. І людина, яка сидить переді мною, питає, ви звідки? Я кажу, з Києва. Він каже, а я з Мінську. А я кажу, скільки? Італійською мовою розмовляю, скільки ви тут? Він каже, 15 років, а ви скільки тут? Я кажу, 2 години, розумієте? Але я веду розмову нормальною, живою мовою, тому що мене люди, які знають, як навчати мові, на кшталт Берта Брауна Медовар, Євена Рубіної, Вадима Кастеллі, ввели в мову і дали мені такий кут на вивчення мови, якого ніколи не було. Тому я кажу ще раз, можна вивчати мову звідусіль, з пісень, з Бітлз, з Рікін Повері, з поезії, з Хемінгуея, з афоризмів. Всмоктувати мову і весь час її намагатися опанувати і не зупинятись, не казати, я знаю 2000 слів, я знаю мову, фігня. Тобто порада, у нас вже не так багато часу залишається, порада від вас – це знайти собі таку Берту Абрамівну чи Богдану Семенівну, знайти вчителя, фактично знайти друга і шалена цікавість, судячи з вашої розповіді. Олександра Іванівна, з вашого дозволу, значить, є такий вислів в Талмуді «Осе леха рав і коне леха хавер». Значить, тобто, зроби собі вчителя і знайди собі, і сотворі собі, приобріті собі, придбай собі друга. Значить, що значить сотворі собі учителя? Значить, звичайно, що не кожен вчитель має бути твоїм вчителем. Є дуже хороші люди, які, у вас з ними може бути нон-контакт, так? Чи вони вас навчають в такий спосіб, який вам не підходить? Треба вибирати, треба дивитись, і це не процес, який там хтось мені сказав, хороша вчителька, я пішов туди, і вона мені викладає вибирати. Ні, це треба дивитись. В нас, слава Богу, на відміну від Радянського Союзу, є можливість вибирати, є можливість порівнювати. Оцей самий компаративний момент вибору, він дає нам можливість сотворити собі учителя. І я б дуже рекомендував це робити і не боятись ставити вчителю питання. А перепрошую, а як ви мене будете вчити? А яким чином? І що я буду знати на такому-то етапі? Що я буду знати на такому-то етапі? Яка у вас методологія? Що ви будете від мене, які у вас вимоги до домашньої роботи? І так далі, і тому подібне. Я вважаю, що зараз є безліч таких можливостей вивчати мову, і я взагалі дуже заздрю. Тому що ми можемо зараз взяти якийсь гаджет в руки і просто йти по вулиці і слухати лінгафонний курс. У мене такої можливості не було. І знайти собі вчителя. Друга річ – придбати. Так, кне леха хавер гібрайською мовою буквально значить «придбай собі друга». Тобто
треба докладати зусилля. І цей друг має, звичайно, може бути вам співбесідником в різних варіантах, але якщо ви з ним вивчаєте іноземну мову, як я, наприклад, вивчаю свою розмовну польську з дружиною, чи як я вивчаю з дружиною ту ж саму українську, чи вона зі мною англійську, оцей самий той друг, той товариш, який вам допоможе безперервно рости. Я коли був дитиною, мені дитиною, юнаком, мене питали, що для тебе найголовніше в житті? Я кажу, персональне зростання. І коли я приїхав в Чикаго, я прийшов до синагоги, до першої синагоги, де я був членом конгрегації, і мені дуже сподобалось, що рабин, який читає свої проповіді кожної суботи, він, в нього така приказка, він каже «Штайген работай, штайген!» Тобто рости треба, рости. Оце саме рости, це мовою їдеш. Дуже важлива річ. От, власне, цим треба займатися не тільки в інтелектуальному сенсі, в сенсі того, що ми читаємо, в професійному сенсі, але в тому сенсі, як ми вивчаємо іноземну мову. Тут ніколи не можна зупинятися. Я з вами сьогодні, розмовляючи, слухаючи вас, зрозуміла для себе головну річ, що такого поняття, як здатність чи нездатність до мов, не існує. Тобто це твоя наполегливість і ті люди, які звуться твоїми вчителями. Тоді все вийде. Жопа часи, Олександра. На цьому оптимістичному слові. Ми завершимо наше спілкування. Я хочу подякувати всім, хто нас чув, хто нас бачив. Йоханан Петровський-Штерн, професор Crown Family з єврейських студій та професор єврейської історії на історичному факультеті університету Нортверн США Чикаго. Дякую, що ви були з нами. Дякую, що ви нас навчили, підказали, дали якийсь дороговказ, як вчити мови. Я зрозуміла, що коли я перекладаю пісні свої улюблені, то я на правильному шляху. Дякую вам за це, пане професоре. Я сподіваюся, що ми побачимо з вами в наступного місяця. Може, це буде наприкінці місяця. І всіх, хто чекає наших зустрічей і бесід, і ми зможемо запросити не в онлайн, а в офлайн режимі. Це інформація, як ми зустрінемось, буде на нашому порталі, на нашій сторінці. Слідкуйте, приходьте. І ще раз дякую вам за цю розмову. Вона була дуже корисна. Щиро дякую вам, Олександра Іванівна. На все добре. Дякую, пане професоре. Хай щастить, на все. На все добре.